30 червня в сесійній залі Радехівської районної ради голова Радехівської райдержадміністрації Тарас Калита провів чергову нараду з головами сільських, селищної та міської рад. Розглянуто 9 поточних питань та різне, серед яких питання земельної та сільськогосподарської сфери, освіти, культури, благоустрою територій та інші. Першим слухалось питання про виконання планового завдання з відбору кандидатів на службу в Збройних силах України за контрактом. З інформацією та пропозиціями виступив військовий комісар Радехівського районного військового комісаріату Андрій Радзіковський. Чому вас тут зібрали? З пропозиціями від вас. Чи ми можемо зацікавити мешканців на рівні місцевих рад? На рівні місцевих рад заохочують фінансово. Приймає свої програми і заохочує. От є людина з території сільської ради, підписала контракт, вона додатково заохочує людей. Я звертаюся до всіх голів сільських рад, селищ, міських. Чи є можливість у вас переглянути на сесії щодо виділення одноразової допомоги даним мешканцям ваших сільських рад? Це буде проблемне питання для нашого району. По місту зробили під'їзди, відновили дороги, робимо ремонт доріг. Просто пропагуємо те, щоб буде сільська рада в програмі передбачує, наче об'єкти благоустрою, де проживають військовослужбовці, буде зовсім покращені умови. Однозначно, що це повинен бути свідомий вибір цієї людини. А ми з свого боку вже тоді, коли депутати районної ради пішли на зустрічі декілька місяців тому, в середині місяці була проведена сесія, де було виділено знову 30 тисяч гривень. Плюс, я так розумію, ще ви пропонуєте з бюджетів сільських селищної міської ради, так? Додаткові кошти. Так, можливо, це буде стимулом. Я ще раз наголошую, ми тут з вами тільки через те сидимо спокійно, що наші хлопці там захищають східні кордони. Важливо це чи не важливо для нас, це важливо і для нас, і для держави в цілому. Ми маємо це чітко розуміти, і я сказав Андрій Сергійович, працював військкомат активно. Він, коли був призначений, взявся теж активно до роботи. Саме працювала районна державна адміністрація в цьому напрямку, всі спільно разом робили роботу. На жаль, озвучив Андрій Сергійович, робота була проведена недостатньо. Про організацію роботи зі знищення борщівника Сосновського на території нашого району виступив керівник відділу агропромислового розвитку райдержадміністрації Василь Призва. Категорично прозвучало з цього приводу і нагадування голови райдержадміністрації. Екологічна інспекція за дорученням Олега Михайловича Синюки взяла це на особистий контроль. Тобто, є в нас в районі створена комісія, так, це Миколаївсь, по моніторингу, скажімо так, знищення борщівника Сосновського. І після цього ми подаємо дані в екологічну інспекцію, яка приїжджає, і ви знаєте, що тоді відбувається. Так, в першу чергу штрафують і сільську раду, і сільського голову особисто. В другу чергу штрафують власників або користувачів тих земельних ділянок. 30 липня в Радехові вперше пройде регіональний західноукраїнський фестиваль «Куховарня Радофест». Одне з питань порядку денного наради було присвячено саме цій неординарній події. Доповідала авторка і співорганізатор проєкту фестивалю, депутат Радехівської міської ради Юлія Кулич. 30 липня в Радехові буде дійсно велике-велике свято. Ми себе позиціонуємо як кращий фестиваль Львівської області. На сьогоднішній день за підтримки Львівської обласної адміністрації і всіх департаментів, які долучаються, ми дійсно себе не тільки презентуємо, але ми відчуваємо себе такими. Дуже би хотілося, щоб ви всі разом долучилися до того, тому що це свято не Радехова. Я на тому дуже сильно наголошую, бо в Радехові буде День міста, тоді буде свято Радехова. А фестиваль – це свято Радехівщини, яке буде проходити просто на території міста Радехів. Фестиваль у нас буде західноукраїнський. Запрошуємо всіх гостей з сусідніх областей і трошки далі, ніж сусідні області.
всі до нас приїдуть, і мені дуже приємно, що з кожним днем все більше людей зголошується на те, щоб приїхати до нас. Будемо мати гостей не тільки з України, але й за межами України. Я думаю, що це буде дуже так презентабельно і потрібно для нас. Бо показати себе з такої хорошої точки зору – це дуже важливо. Вся центральна частина Радехова буде задіяна. Все поділено на такі локації. Свято сімейне. Будемо задіювати всі вікові групи. Від маленьких діточок маємо локацію Куцвірінюк і Прайм зона, де будуть наші дітки. Задіяні будуть відбуватися різні заходи для них. Будуть задіяні молодь і старші покоління. Дуже важливою є зона гонорових господинь. Я думаю, що для сільських голів вже було повідомлено, бо це зона, яку готують наші народні думи. Тут можна буде запрезентувати себе як окрему локацію, як окрема зона, показати свої особисті такі автентичні страви, показати себе з історичної точки зору, запрезентувати в музичному плані, тобто на великій сцені будуть наші кращі колективи виступати. Я б дуже просила сільських голів це все проконтролювати, допомогти, підтримати. Я захотіла всіх вас запросити і долучитися до дуже важливої справи, яка буде в нас на фестивалі. Це рекорд України. Стіл графа Бадені на карті, можете подивитися. Це наша вулиця Львівська, щойно виложена бруківкою. Таким способом ми відкриємо і саму вулицю Львівську, запрезентуємо себе як в такому плані, як гарне дуже місто з одної сторони, але з другої сторони я би хотіла всіх презентувати як дуже таку гостинну Радехівщину. Свою позицію щодо значимості фестивалю висловили голова Радехівської районної ради Марія Климочко та голова райдержадміністрації Тарас Калита. Ми так покажемо, що Радехівський район може найгірше провести, ніж фестивалі, які проводять в Свірці, в Зашкові, там, в Тернополі, у Львові і все решта. Бо ми однозначно є можливості, є розуміння людей. На превеликий жаль, чи через нашу фінансову бідність, чи через нерозуміння тих керівників, які були раніше, в нас в районі власне промоції району не приділялося практично жодної уваги. Можливо, через то ми маємо ту ситуацію, яку маємо на сьогоднішній день. І я думаю, що надалі нам такі речі треба буде робити, щоб про наш район знали, щоб про наш район чули, і щоб інвестор захотів до нас іти. Тому прошу дуже серйозно до того віднестися, як до інвестиції у майбутнє, щоб наш район міг успішно розвиватися. Те, що озвучила Марія Степанівна, це є презентація району. В першу чергу економічно. Тобто люди бачать, що все добре, що все нормально, що район може в різних галузях співпрацювати і що можна заходити в район. Крім заслуханих на нараді питань з порядку денного, у Різному йшлося про реформування системи шкільної освіти в районі. Виступила керівник відділу освіти райдержадміністрації Любов Репетило. Вже відбулася в нас зустріч директорів філій і директора опорної школи села Гуслово. На цій зустрічі у вівторок ми обговорили абсолютно все, що стосується навчально-виховного процесу в опорній школі. Якою проблемою будуть працювати опорна школа і філії, як буде організовуватися олімпіади, конкурси, спортивні змагання, методичні об'єднання, як буде функціонувати навчальний заклад. Я не бачу нічого страшного в тому, що директор буде, поміняється його статус, він стане завідувачем філії. Є помінений статут, де директор опорної школи стає директором філії. Тобто, єдине, що міняється у філії, це вони не будуть видавати свідоцтв і атестатів. А директор опорної школи ні в зарплаті, ні в кількості учнів, ні в якихось інших змінах нічого не зазнає ніяких утисків ні школяр, ні вчитель. Хоча дуже багато йде спекуляцій довкола того.
Десь орієнтовно через два тижні в Верховній Раді буде слухатися закон про освіту. Якщо він буде прийнятий, там буде чітко розписано все, всі функції філії і опорної школи. Я вас через те звертаюся і прошу, не спекулюйте на тому, не придумуйте свого чогось такого, не розповсюджуйте чуток в селі, тому що не робить честі це ні голові сільської ради, ні вчителям, ні всім іншим. Поїзд іде і його зупинити не можна. Я особисто, як освітянка, вважаю, що процес правильний, що потрібно опорні школи. Цього року минулого року перша школа отримала як опорна допомогу і закупила кабінети, обладнання. Цього року друга, котра з шкіл з опорних, ми з головою адміністрації думаю, визначимося. Вже є розпорядження голови ОДА і 813 тисяч прийде в район для на опорну школу. Я думаю, це вагома допомога покращення матеріальної бази. Так. Тобто ті діти філій, вони будуть мати змогу, я одразу хочу сказати, ніхто не зобов'яже дитину, щоб батько привів ту опорну школу. Це право обрання освіти в будь-якому іншому заході. Хочете возіть зі села навіть до Києва. Будуть оголошені теж конкурси, все буде прозоро, буде відеофіксація, громада буде це все бачити, можуть бути присутні, і, ну, навіть будемо тут конкурс проводити. Все буде чітко, і нехай не закидають якісь там і певні люди, і політичні сили, і все решта, що усе пропало. Та нічого не пропало, навпаки, розвиток нормальний, демократичний. Так повинно бути, і так воно буде. Це вже все, це вже незворотній процес. Прошу, Людмила. Я вчора була у Львові на нараді, знову слухалися питання опорних шкіл. На 10-ту ранку збирали всі в області директорів опорних шкіл. Вони йдуть майже кожен тиждень семінари, їх навчають, який алгоритм створення опорного закладу, чим вони мають займатися, як документацію оформити. Розумієте, процес, можливо, він правильний. Колись ми привикли, що нам десь там з міністерства скинули всі інструкції і ми по них працюємо. Тут Хубзей пропонує, це заступник міністра, і сама міністр пропонує, щоб ми знизу ініціативу проявляли, і після того систематизують там наверху в міністерстві оці надбання, які ми пропонуємо. Через те вони пропонують примірне положення розробити, статути зробити, як ми бачимо філії. На сьогоднішній день навіть де суперечка філії, то скільки? 2, 3, 4, 10. Ми зупинились на тому, що будемо від 3 до 6 філій робити. Хто буде мав бажання, буде приєднуватися. Якщо хтось буде мав заперечення, будь ласка, ми можемо на сесії зробити зміни до цього рішення. Нічого страшного, але давайте пробуємо, давайте робимо щось, а не просто критикуємо одне. Можу так похвалитися, до мене дзвонять керівники відділів і кажуть, скиньте статут, покажіть своє рішення на сесії, бо ми ще не пройшли того шляху. А наш район гарно виглядає, ми працюємо, з нас можна повчитися.